Всім добрий ранок. О, у нас. О, є. Добре. Окей, давайте почнемо з молитви, потім поговоримо. Господь, ми насправді дякуємо за те, що Ти нас привів сюди, за те, що Ти нас шукав, коли ми блукали, і що через Ісуса Христа ми маємо спасіння. Боже, ми розуміємо, що через Його кров, через Його жертву – це єдина причина, чому ми можемо бути сьогодні зібрані перед Тобою, маючи мир, маючи спокій, маючи вічне життя. І за то ми дякуємо. Боже, я прошу Тебе сьогодні, як ми будемо дивитися на деякі ідеї і про інформацію, про Писання, Боже, щоб Ти був з нами, дав мудрість. І за себе, Боже, я прошу, щоб Ти дав мені мудрість, щоб я не сказав ані більше, ані менше, ніж Твоя воля. І в ім'я Ісуса ми молимося. Амінь. Окей, давайте почнемо. Сьогодні буде презентація така, як ми знаємо, що Біблія правдива. І хочу почати з того, щоб сказати, що я дуже люблю цю книгу. Я живу цією книгою. Я знаю, що багато хто з нас може так само сказати. Більше того, я вважаю, я вірю і я твердо переконаний, що ця книга є істина, що це не просто книга, це не просто ще якийсь підручник чи збір гарних віршів. Це є Боже Слово. Це є фундамент, це основа всього, що ми маємо. Гляньте коло себе, на людей, на церкву, думайте про те, що означає віра на сьогоднішній день. Що означає те, що ви є християнином, ви є віруючим, так? Це все бере за основу цю книгу. Але хтось може ставити розумне питання. Чому ми настільки впевнені і переконані, чому ми так вважаємо, що ця книга така особлива? Звідки ми це знаємо? І з одного боку, я не хочу ставити якісь сумніви, але з іншого боку, якщо в нас дійсно є істина, істину можна перепитати. Я вам скажу, що Біблія витримує будь-яку перевірку. І не треба боятися таких питань. Чому ми так віримо? Звідки ми знаємо? Ми не повинні ховатися і казати, що так, я вважаю, що Біблія – це Боже Слово, я це знаю, і не питайте, я не хочу чути якісь аргументи. Ми не повинні того боятися. І, власне, сьогодні це моя мета, щоб показати вам. Можливо, ви вже знаєте, і якщо так, слава Богу. Але навіть коли ми щось знаємо, я знаю про себе, я часто отримую підбадьорення, коли я знов чую підтвердження і заохочення про ці істини. Тому це моя мета сьогодні, щоб вас заохотити, щоб збудувати вашу віру і вашу впевненість про те, що Біблія – це Боже Слово. Але, припустимо зараз, що ми слухаємо якогось скептика, та? І він мене питає, ну, Джошуа, ясно, я знаю, чому ти є віруючий, тому чому ти християнин, ти народився у християнській сім'ї. До речі, це моя сім'я, це мої батьки Майк і Кеті посередині, і брати і сестри, я старший з 6 дітей. І можливо, хтось подумає, ага, все ясно, ти народився у християнській сім'ї, і тому ти так вважаєш, що Біблія – це Боже Слово. Якби ти народився в Ірані, ти би став мусульманином, якби в Індії, то індуїстом. То просто для багатьох це означає тільки релігія, релігія – це компонент нашої культури, і тоді все ясно. Але ми зразу бачимо, що такий аргумент теж не витримує, тому що є море, на жаль, є море людей, які народилися у християнських сім'ях і відійшли від віри. Для них це віра батьків, це якась релігія, а вони знайшли просвітлення, і вони там пішли іншим шляхом. Тому те, що людина просто народилася в якійсь культурі, в якійсь сім'ї, якоїсь релігії, це абсолютно не дає гарантію, що вона там залишиться. Або хтось може казати, що Джошуа, добре, ти народився в Америці, Америка – це християнська держава, так само Україна вважається християнська держава, в тому значенні, що вона не мусульманська. Та? Але я вам скажу, що останні кілька років, коли до нас приїжджали хлопці на наші літні проекти, у нас був такий цікавий проект. Ми зробили невеличке опитування про Біблію, там тільки 5 питань. І ми брали хлопців і такі блокноти, і ходили по центру, і просто зупиняли людей, і їх питали про Біблію.
І виявляється, що дуже мало, ну, багато людей визнають, що це Боже Слово, дехто каже, що це просто збір релігійних там оповідань. Але навіть серед тих, хто вважає, своїми словами каже, що так, це Боже Слово, дуже мало сказав, що вони навіть і регулярно читають. Я перепрошую. Я так. Технічний збій. Окей. Тому ми бачимо, що ці питання, або ці причини, чому, тому що людина народилася в якійсь сім'ї чи в якійсь державі, це не дає гарантію, що вона просто буде так жити. Тому, якщо хтось скаже, що так, ви просто сліпі, ви просто сприймаєте Писання як Боже Слово, тому що вам так сказали, це не так. Давайте подивимося на Писання, на такий уривок, що Писання говорить про себе. Усе це є 2 Тимофія 3, 16 і 17. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Тобто це один з уривків Писання, що Біблія стверджує про себе. І дійсно, це високі ствердження. І якщо, я думаю, що якщо ми думаємо, або вважаємо, або відповідаємо скептикам, що ми просто так віримо, тому що так вчать в нашій церкві, так? Ну, так вчать в нашій церкві, але я вам пропоную, і інші люди якось інтуїтивно розуміють, що це слаба причина. Якщо просто хтось каже, що ну, я ходжу в таку церкву, там так заведено, і тому я вважаю. І хтось може відповісти, ну, а просто через там вашу церкву на Лемківській, ви готові підкорити все своє життя цій книзі? Ну, це ви якісь фанати, це якийсь екстрем. Тобто ви хочете сказати, що це для вас найвищий авторитет, що ви готові робити все, що тут написано, що це вище культури, сім'ї, держави навіть. Це є для вас все. Чому? Тому що пастор Михайло так сказав, тому що Джошуа так сказав, тому що ви народилися в якійсь сім'ї. Тобто ви розумієте, до чого я веду. Але з іншого боку, ми, які ходимо з Богом, ми, які знаємо Христа, навіть якщо нам важко своїми словами пояснити, ми розуміємо, що причина нашої віри не в цих речах. Ми не віримо тому, що пастор Міша так сказав. Ми не віримо тому, що ми просто ходимо в ту церкву. Навпаки, ми ходимо в ту церкву, тому що ми віримо в Боже Слово. Давайте подивимося деякі початкові запитання і зауваження. Як ми вже перепитали кілька разів, як дійсно хтось може стверджувати, що книга, будь-яка книга, прийшла від Бога? У мене є теж вдома багато гарних книг. Я недавно, минулого року, здається, прочитав таку книгу, що називається «Атомні звички». Хто колись почув про ту книжку? Це не християнська книжка, це книжка про як краще організувати своє життя, називається «Атомні книги». Класна книжка, я рекомендую. Але ні я, ні автор, ніхто би не сказав, що це є книга від Бога, що там помилок немає, що ви повинні підкорити своє життя і робити абсолютно все, що там написано. Та ви що? Це просто якась книга. Може, я з чимось там погоджуюся, може, я дещо взяв собі, що мені корисно. Може, ні. Може, я з чимось не погоджуюся. І якщо я комусь кажу, що там та книжка мені не подобається, ми ще можемо дружитися. Якщо ви мені кажете, що ця книга вам не подобається, у нас можуть бути складності. Чи можемо ми сподіватися довести таке твердження? Для багатьох концепція віри це лишається в галузі фантастики. Добре, ну ви вибрали підкорити своє життя віри. Значить, ви просто прийняли рішення для себе, що ви будете десь жити в тумані, в абстракції, просто закритими очима, не дивлячись на розумні докази, просто казати, що о, я просто хочу вірити в якогось Бога, в якусь Біблію, і мені це якось добре. І часто деякі скептики хочуть нам казати, що для нас це просто як якась допомога, що в нас розум слабий, що ми не можемо витримувати якісь там наукові перевірки.
Але давайте для себе, брати і сестри, поставимо питання, чи ми можемо сподіватися довести наші твердження про те, що Біблія – це Боже Слово? Я вам скажу, що так, ми можемо. І ми зараз це подивимося. Як це можливо, що безліч людей прив'язали своє життя до цієї книги, визнаючи її своїм останнім авторитетом у житті? Я пам'ятаю, в дитинстві багато з моїх друзів вірили у Санта-Клаузу. Ви колись вірили в Санта-Клаузу? Чи в Дід Мороз, може, вас здасть? Та, Святого Миколая, та. Ну, в нас, в моїй сім'ї, ми були такі, як консервативні, трохи строгі, віруючі, і мої батьки нам сказали, що Санта-Клаус – це є велика брехня. Бо батьки кажуть своїм дітям, що вночі там приходить Санта-Клаус і дає подарунки, а це не так. Це ми купуємо вам ці подарунки і даруємо, а не Санта-Клаус. Я пам'ятаю, одного разу до нас прийшли гості, це був начальник мого батька, і його діти, вони прийшли в гості, а вони вірили в Санта-Клаус, твердо вірили, малі діти, їхні батьки казали, як багато в нас там в Америці, що є Санта-Клаус, що він вночі там на Різдво приїжджає і лишає там подарунків, тобто в нас є той американський міф, там. А ми їм повідомили про правду, що це є брехня. То ви що? То ваші батьки вам брешуть? То нема такого ніякого Санта-Клауса. Це просто якась казка. І потім ми мали з тим проблеми, бо його діти були дуже засмучені. І тато нам трошки читав лекцію про те, кому і коли треба сказати правду. Але справа, до чого я веду? Санта-Клаус – це дійсно це дитячий міф, ну, Святий Миколай – це може бути там історична фігура, але наш американський міф Санта-Клаузу – це дійсно міф, і ніхто з дорослих не претендує на те, що реально живе якийсь дядько повненький там на Північному полюсі. Це просто абсурд, ми того не бачимо. І хтось хоче прирівняти віру в Біблію до Санта-Клаузу, до таких речей, до таких казок. Тоді мені поясніть, чому море людей, мільйони, не тільки в наш час, але скрізь історії, так само кажуть так, як і ми, що це не просто книга. Це є Боже Слово. Так, ця книга написалася руками людей, але це Бог їм проговорив. Якщо це просто казка, як це так, що стільки багато людей в світі в це вірять? Це вже є контраст між вірою в Біблію, в християнство, в Бога і, наприклад, казками, фантазією і тому подібне. Чи ми повинні вірити твердженням релігії, чи існують об'єктивні докази правдивості Біблії, які базуються на надійних, помітних доказах? Іншими словами, як ми почали, чи я повинен просто постійно відповідати скептикам, що так, я християнин, я вірю в Біблію, тому що моя церква так навчає, тому що мій пастор так каже, і якщо вам цікаво, можете питати в нього. До речі, це часто в нас може бути така думка, ага, хочете знати відповіді на якісь складні питання? Запитайте пастора Михайла, він краще знає. Ну, запитати пастора Михайла можна, але ми теж повинні навчитися відповідати за свою віру, відкрити писання і казати, що я вам покажу, чому я вважаю або так, тому що в Біблії так сказано. Пастор Михайло мене навчив, наприклад. Це теж нормально. Але я думаю, що кожен хороший пастор скаже, що він бажає, щоб члени його церкви навчилися стояти на власних ногах. Так само за себе відповідати і дати відповіді на ці питання. Отже, давайте подивимося дійсно, що стверджується про Біблію. Якщо хтось питає, ну, що ви вірите, як ви ставитеся до цієї чарівної книги, ми кажемо, що Біблія богонатхненна, як ми вже читали, навіть Біблія про себе каже, що це є натхнення від Бога, це його слова. Біблія безпомилкова. Так, можливо, є якась помилка, хтось друкував, можливо, навіть можна споритися про переклади чи щось, але в суті, в його суті, Боже Слово є безпомилкове. І в нас на сьогоднішній день є перекладів багато, на багатьох мовах. І якщо навіть хтось хоче сперечатися про значення якогось вірша і сказати, що це помилково, ми можемо порівняти, тобто ми маємо комп'ютери, дуже легко зараз подивитися. І все-таки у нас є висновок, що Біблія безпомилкова.
В значенні, що нічого неправдивого, помилкового, некоректного не знайдеш в цій книзі. І ніколи не знайшли. Біблія є основним зверненням Бога до людства. Скільки з вас колись почули, що ого, мати Божа, як він каже, матері Божа, чи мати Божа мені з'явилася у вісні і сказала таке-таке робити. Або там сам Ісус Христос появився, і тепер в нас є джерело там води, можна набирати собі. Я бачив видіння, і Бог мені таке чи інше сказав. Я вам кажу, що Бог може такі речі робити. Він може появлятися, він може чинити чудеса, чи комусь появляти. Але ми розуміємо, що його основне звернення до людства знаходиться тут. Іншими словами, ми розуміємо, що він ніколи не прийде до пастора Михайла, щоб сказати йому щось, що заперечує Писання. Або мені, або Раймонду, або будь-кому. Якщо якийсь там пророк, священник, там Божий муж стане і скаже, що ого, в мене є нове об'явлення, ми тепер повинні так робити. І ми бачимо, що це заперечує Писання, ми розуміємо, де є правда, де є істина. Далі. Біблія є нашим найвищим авторитетом, морально обов'язковим для життя кожної людини. До речі, коли ми провадили ці опитування в центрі Львова, це було одне з наших питань. Ми питали у людей, ми питали їм різні речі. Чи ви маєте Біблію вдома, як часто ви читаєте, чи що. А потім ми питали, чи ви вважаєте, що те, що тут написано, є обов'язкове для вас? Тобто, якщо я можу вам показати, що в Біблії написано, що треба так, або не можна так, чи це вас стосується, чи ви повинні це слухати? Це одна справа, коли ми кажемо, що ви повинні підкорити своє життя нашій церкві чи там якійсь людині. Але чи ця книга зобов'язує нас жити по якому стандарту? Відповідь наша є так. І цікаво, що принаймні про Львів я скажу, що більшість людей, у нас є статистика декілька років підряд, більшість людей, які ходять по центру нашого міста, так само вважають, принаймні вони так визнають своїми словами, що те, що тут написано, це не просто рекомендації, це не просто якісь гарні думки надихаючі, це є обов'язково стандарти. Ясно, що треба розбирати, де є закон, де є старий завіт, новий завіт, ми це розуміємо. Не все, що написано комусь в Біблії, стосується нас, але це видно через контекст. І в цілому ми розуміємо, що Біблія, як суцільна книга, стоїть, і вона для нас авторитет. Вона найвищий моральний стандарт. Це високі, дуже точні ствердження. Я ніколи не чув такі ствердження про якусь іншу людину, чи якусь іншу книгу, чи навіть про релігію, чи течію там думок. Це є дуже високі ствердження. Чи ми можемо довести комусь або собі, що дійсно це так і є? Чи ми просто собі таке придумали? І знов-таки я хочу вам сказати, що ми можемо. Це не просто згадка, це не просто так, що ми б хотіли так думати, ми сподіваємося. Насправді так і є, і ми подивимося, чому. Тепер я хочу сказати, що є багато зовнішніх доказів. І, можливо, хтось чекав сьогодні, що я буду так багато говорити про рукописи і пророцтва, і це все. Не зовсім так, але хоча б хочу сказати, що вони є. Є пророцтва, які збулися. До речі, пастор Михайло зараз буде мати курс лекцій про історію церкви, і я так розумію, що він теж буде згадувати про ці речі, про те, як ми читаємо пророцтва в Писанні, як вони збулися, і що це означає. І це свого роду теж є доказ або підтвердження, що Біблія – це є істина, бо воно передбачає майбутнє, потім ми маємо докази, що ці пророцтва збулися, і це є підбадьорення. Вау, слава Богу, ми розуміємо, що це є правдива книга. Далі, є наукові факти, є випадки, коли Біблія нам сказала про якісь там елементи законів фізики, про які ми раніше не знали, і через писання науковці знайшли певні винахідки. Тобто Біблія є неймовірна в тому, що там є наукові факти, і через неї ми можемо вивчати науку. І, до речі, якщо Біблія є такою книгою, яка ми стверджуємо, тоді це логічно, бо творець Всесвіту
Це є найвищий науковець, це той, який знає усе. І ясно, що він може написати своє знання в своїй книзі до того, як наші науковці це починають розуміти. Тому наукові факти є дуже цікаві, їх багато. Якість і структура самого тексту. Біблія – це є великий текст, тобто він є довгий, він є об'ємний, там багато чого написано, і лінгвісти, і різні там науковці, лексики, вони вказували на те, що сам текст, він багато свідчить, і що просто хтось десь там сів і сказав, що «О, я хочу придумати нову релігію, значить нам треба якась свята книга, отже, я її напишу». Я дуже сумніваюся, що хтось би, я навіть знаю, що ніхто не міг би написати такий текст. І я не буду глибоко зараз говорити про якість самого тексту, але це один з доказів, якщо хтось сумнівається, один з доказів – це є якість і структура самого кодексу писання. Збереження біблійних рукописів. Коли вивчати археологію і антропологію про те, що ми знаємо про древніх суспільств, про древніх націй, це цікаво, стільки багато знання ми будуємо. Ти дивишся весь документальний якийсь фільм про там асирійців чи єгиптян, ну, про єгиптян більше, але в багатьох випадках ми будуємо багато чого на якомусь фрагменті. Ми маємо кусочок якоїсь сувої, і там є декілька слів, а там ми починаємо, ми стараємося розуміти весь там алфавіт, чи мову, чи щось. Якщо ми говоримо про древні книги, наприклад, про Homer's Iliad, Іліад Гомера, здається, що це серед древніх рукописів це один з найкращих збереженів. Є декілька сотень, по-моєму, копій того. Але це виняток. Дуже багато найдревніших там рукописів, від яких ми будуємо своє знання про древні суспільства, це одиниці. Біблія – це теж є древній рукопис, але вона існує у своїх десятках тисячах. Настільки вона була збережена, стільки різних груп людей і культур ревно і ретельно перекопіювали. До речі, якщо вам колись цікаво, у нас є курс вивчення Біблії так само, що називається «Біблія понад усе». І перший урок цього курсу присвячений тому, щоб пояснити, звідки Біблія. І ми теж писали багато всього про те, як ці різні книжники переписували Біблію, як вони мали стільки правил, як вони сиділи, як вони писали. І це все було зроблено для того, аби запобігти якихось помилок, щоб цей текст зберігся. Тобто про збереження біблійних рукописів ми можемо говорити як доказ божественності писання. Але логіка підказує, що для того, щоб людина була впевнена, що Біблія – це те, за що вона себе представляє, потрібен якийсь зовнішній, логічний якийсь підхід, який будь-хто міг би виявити та досягти. Я вам скажу цікаву річ. Коли я був підлітком, і я почав вперше чути про ці різні зовні докази, наприклад, про пророцтва, про збереження тексту, про рукописи, мені стало цікаво, це було класно. Я старався розуміти, де ці пророцтва, і в якому році, і скільки копій збереглися, і хто що переписав. І мені було цікаво, я сказав, вау, це докази, я можу це показати скептиком. Але у свій час я почав розуміти, але, Джошо, ти вірив у Біблію до того всього. Іноді я навіть починаю забувати про деталі цих речей, тому що я розумію, що моя впевненість про Боже Слово не в першу чергу стоїть на тих доказах. Вони є класні. І я вам рекомендую, ходіть на лекції, читайте. Є книжка Джоша Макдаула, може ви чули, «Доказ, що вимагає вирок». Я її ще не дочитав до кінця. Вона є дуже класна, я частково читав, але мені важко себе мотивувати, тому що я вже вірю. Ну, хтось, він був інтелектуальна людина, і він прийшов, слава Богу, до віри через те, що він спочатку хотів заперечувати і довести, що Біблія – це просто фантастика, а в результаті він сам прийшов до віри, слава Богу. Але ось в нас є невеличка проблема. Думайте про простого хлопця, який народився як пастух десь там в Ірані, так?
І він не має доступ до інтернету, він не має людини біля себе, хто може йому розповідати про класні там пророцтва чи рукописи. Якщо людина не має змоги, не має можливості знайти ці факти, можливо, просто якось потрапить до неї в руки Біблія. Чи це достатньо, щоб вона зрозуміла, що вона тримає в руках Боже Слово? Чи треба ходити в школу і почути ці всі факти? Розумієте, до чого я веду? Мало того, цей підхід, тобто підхід будь-якої людини до розуміння, що Біблія – це Боже Слово, це мав би бути дещо очевидним та інтуїтивно зрозумілим. Чому? Тому що якщо це справді основне звернення Бога до людства, і Бог у своїй мудрості вибрав книгу як підхід до людей, і майте на увазі, він міг би це інакше робити. Він міг просто появлятися перед нами у видінні, і навіть написано в Писанні, що колись він різними способами підходив до людей, а в наш час він через Слово Боже. Добре, якщо він так вибрав, якщо це його основний канал комунікації між ним та людством, якщо він зробив це настільки складно, щоб треба бути науковцем для того, щоб розуміти, значить він би абсолютно зазнав поразки у своїй місії навернути людей до себе. І іншими словами, якщо Бог хотів досягти нас через книгу, він мусив би написати таку книгу, що якби вона хоч потрапила до рук когось, хоча це людина не навчена, простенька, вона з часом би зрозуміла, що це є не просто книга, а Боже Слово. Інакше Біблія опинилася би на запорошених полицях книжників і вчених. А як ми знаємо, Бог кличе не тільки розумних. Він кличе розумних. Він хоче навернути священників, і книжників, і науковців. Але Бог любить усіх, Бог любить пастухів, він любить селян, він любить малих і бідних, і нерозумних. І він кличе нас усіх до нього через цю книгу. Отже, сказавши того всього, ми доходимо до самого діла. Зараз я хочу представити для вас 7 кроків логічних, щоб дізнатися, що Біблія є правдива. Це буде логічний розвиток. І це, на мою думку, можливо, це не точно той підхід, як кожна людина підходить до цього розуміння. Але, на мою думку, це є логічний розвиток, через який, можливо, і більшість людей можуть розуміти, що Біблія – це є Боже Слово. І в великій мірі це є мій шлях. Так, моя ситуація, можливо, відрізняється від деяких у тому, що я народився у християнській сім'ї. Це є велике благословіння. І підлітки, діти, я хочу вам до вас зараз звернутися. Якщо ви народилися у сім'ї, де ваші батьки вас беруть в церкву і навчають вас, і читають вам Біблію, це є величезне благословіння. Це є рідкість в світі взагалі. Вирости у сім'ї, де мама з татом разом і люблять Бога, і запрошують вас читати Його Слово і пізнавати Його. Це є благословіння. Але, як ми зараз побачимо, навіть якщо людина виросла в мусульманській країні, в індуїстській країні, можливо, вона була дитина атеїстів, всяке буває. Бог хоче до кожного, і є шлях, є логічний розвиток, розумний, зрозумілий для нерелігійних людей, як людина може знати не тільки, що Бог існує, але що ця книга – це є джерело всієї істини. Давайте подивимося зараз на ці сім кроків. Перший крок – це є те, що Бог існує. Ми знаємо про існування Бога через Його творіння. Написано в Римлян 1:20, бо Його невидиме від створення світу, власне Його вічна сила і божество думанням про твори стає видиме, так що нема їм виправдання. Звичайно, ми можемо читати абсолютно окрему цілу лекцію про існування Бога, але як для мене і в моєму досвіді, це настільки зрозуміло глибоко у людей, що коли хтось мені каже, що я не вірю в Бога, я так, справді,
мені дуже подобається підхід одного євангеліста в Америці. Він навіть не американець, він з Нової Зеландії, його звати Рей Камфорт. І він був серед таких, від якого я вчився в юності, коли я вчився євангелізувати. І в нього є книжка, і назва цієї книжки – це «Бог не вірить в атеїстів». Атеїст не вірить в Бога, ну і Бог не вірить в атеїстів. Думка яка, що коли людина дивиться на Всесвіт коло себе, на людський організм, на людське око, наскільки воно є складне, як людина зростає і вона починає розуміти складність і порядок довколишнього світу, вона бачить доказів Бога. Так само, як ми можемо з вами ходити в галерею мистецтв і дивитися на ці прекрасні картини і це все. І якщо хтось думає, що я думаю, що просто чорнило якось впало з неба і стали ці картини. Ну, я перепрошую, я просто не маю часу для такого. Це настільки смішно і нерозумно. Можливо, я не знаю художника, який він, звідки, чому він написав. Можливо, є багато питань. Але не ставте, будь ласка, питання про те, що він існує. Ми ж це розуміємо. Тому це є фундамент. Будь-яка людина в будь-якій культурі, в будь-якому часі по історії, як вона в дитинстві навіть, як вона починає дивитися на хмари, на небо, на себе, вона починає бути впевненим, що Бог існує. Тобто це є раз, це є наш перший крок. Але ми йдемо далі. Як людина далі живе і дивиться на природу, і має стосунки з іншими людьми, і дивиться на все, що коло неї, вона доходить до другого рівня. Вона починає розуміти, що не тільки Бог існує, але що Бог є добрий. На основі того, що ми спостерігаємо в природі, ми знаємо, що Бог добрий і любить порядок. Ми говоримо багато сьогодні про науку, це модно. Це я б навіть сказав, що це є фальшивий Бог нашої ери. Ми просто клоняємося наукові. Я дивлюся YouTube-ролики, новини кругом. Для людей це просто ого, науковий, це священник нашої ери. Але про що свідчить наша планета, ця природа? Ми ж не живемо в Антарктиді. Уявіть собі, якби вся наша планета була як Антарктида чи Сахара. Так, є такі екстремальні зони на нашій планеті. Але у нас є дерева, у нас є повітря. І склад цього повітря досконало, точно те, і кисень, і там різні гази, що нам потрібно. Попробуйте на Марсі жити. Аж навіть пісок там є, ну, як шкідливий для нас. Радіації. Тобто, коли ми вивчаємо про нашу планету, про нашу природу, це видно, що хтось не тільки помістив нас на місці і забув про нас, хтось помістив нас тут і дав нам просто рай. І це навіть враховуючи момент про гріхопадіння, так. Я розумію, що Бог проклянув світ. І ще не зважаючи на те, дивіться коло себе. Настільки в нас є забезпечення. І коли ми страждаємо, як правило, коли ми страждаємо від голоду чи від тих проблем, це через наші помилки, це через те, як ми себе поводимо і створюємо для себе проблеми. А дивлячись просто на наші околиці, на природу, ми бачимо, що Бог є добрий, Він дає нам забезпечення і що Він любить порядок. Добре, ми зрозуміли, що Бог є. Ми зрозуміли, що Він є добрий. Далі ми піднімаємося на третій рівень. Ми несемо моральну відповідальність. А звідки ми це знаємо? Добре, а припустимо, що людина не має доступ до церкви, ніякого християнства, не мала Біблії, нічого. Яка моральна відповідальність? Знов таке, якщо ви вивчаєте антропологію, або якщо ви просто подорожуєте. Я у свій час жив, звичайно, в Америці, я жив довгий час в Азії, я в Мексиці був і багато років живу в Європі. Іншими словами, я розмовляв і спілкувався, і навіть мешкав з різними культурами, з буддистами, з християнами, з атеїстами. І цікаво, що є суцільний, глобальний, універсальний моральний стандарт. Так, про якісь там крайнощі і тонкощі ми можемо не погодитися. Але основні компоненти моральної поведінки, як одна людина повинна відноситися до іншої,
ми знаходимо, що це універсально однаково кругом. І тоді виникає питання, чому? Чому це так? І я вам скажу, чому. Тому що наш Творець, Він не тільки створив нас, не тільки дав нам забезпечення, але, як написано в Писанні, Він написав свої закони на нашому серці. Так, ми маємо тут закон, і ми маємо тут набагато більше світла, і ми повинні це читати. Але навіть для людей, які чомусь не мають доступу до цієї книги, у них записано в серці. Вони розуміють, що я повинен ставитись до свого ближнього і любити його, як самого себе. І коли Ісуса питали, Боже, або вчителя, які є найвища заповідь, Він сказав, що їх двоє. Найвища заповідь – це любити Бога всією силою, своїм розумом, своєю душею. А друга, вона однакова з нею. І вони разом, все на них висить. І це любити свого ближнього, як самого себе. Я вам скажу, що таке відношення до моралі, це геть не унікально до християнства. Знайдіть найглибші племена, і вони розуміють, що красти там курей у свого сусіда не можна. Красти дружину свого сусіда не можна. Збрехати комусь – це погано. Не слухатися батьків – це всюди погано. Це всюди погано. Ми це розуміємо, бо в нас є один спільний Творець, який створив, як написано в псалмах, який створив наші серця всюди однаково. Псалом 33:15. А що ми робимо з тими серцями – це інше питання. Люди мають універсальний моральний кодекс, який є загальним протягом історії та в усіх культурах. Добре, це є третій наш рівень по розвитку. Йдемо далі. Ми розуміємо, що Бог бажає спілкування. Думайте логічно. І, до речі, зверніть увагу. Я зараз вас проводжу по логічних кроках поза Писанні. Тобто я не сказав вам, що Біблія – це Боже Слово, тому що в Біблії написано, що це Боже Слово. Ага. Це трошки логічний круг, так? Бо я теж можу написати якусь книжку, що це слово Джошуа. І що це безпомилково, це моя нова релігія – і ви повинні всі там думати, що це натхнення від Бога. Чому? Тому що там написано. Тут написано так, і це добре. Але Бог мусив розуміти, що якщо Він хоче нас досягнути, має бути зовнішній логічний підхід, щоб людина могла перевірити і розуміти, чому це є Боже Слово. Бог бажає спілкування. Думайте знову логічно. Ми бачимо, що Бог є. Це зрозуміло. Далі ми бачимо, що Бог добрий, дивлячись коло себе. Ми бачимо і розуміємо, що в нас є моральний стандарт. Моральний стандарт, іншими словами, називається закон. І де ми знаходимо закон, ми розуміємо, що є законодавець. Так само, як де ми бачимо картину, ми розуміємо, що хтось її намалював. Десь є, де є мистецтво, існує десь художник. І художник не тільки існує, але дивлячись на його мистецтво, ми дещо розуміємо про його натуру. Якщо Бог нас створив, якщо він добрий, якщо ми маємо моральний стандарт, отже закон, він є законодавець, значить існує концепція підзвітності. Десь колись він захоче відповідь за те, що він нам дав. Так само, як інвестор, який дає гроші. Я кажу, я хочу почати нову фірму, але мені треба капітал, мені треба гроші, так? Да? І хтось каже, добре, Джошу, ти маєш хорошу ідею, ти хочеш там таку фірму створити, на тобі $1,000,000, створи фірму. І він відходить. Тільки дурень подумає, що той ніколи не повернеться, щоб просити своє. Джошу, вже рік прийшов, я тобі дав мільйон. Ти сказав, що фірма буде, що бізнес буде, що в нас буде прибуток. А ну покажи. Чи не так? Це є природня людська логіка. Завжди, коли хтось дає інвестицію, дає закон, ми хочемо якийсь відгук. Так само, коли ми думаємо про навчання. Коли ми навчаємо своїх дітей, ми даємо їм завдання, трохи час виконати завдання, потім звіт. Потім ми питаємо, ну що, ти пішов в кімнату прибрати, а скільки вже? Моя мама любила ставити таймер. Вона нам казала, добре, Джошу, маєш 15 хвилин. Маєш 15, ну ти вже цілий день тут сидиш, тепер маєш 15 хвилин, таймер іде. Таймер буде, ну, закінчиться, тебе буде неприбрана кімната, будуть наслідки.
І ми по такому порядку жили. Тобто, ми розуміємо, якщо ці всі перші кроки є правдиві, значить, четвертий теж є логічний, що Бог захоче з нами спілкуватися. Я став слово спілкування, бо це не тільки звіт, Він хоче з нами відносини. Він не хотів тільки створити якісь роботи, щоб показати, як малий хлопець всіх своїх там пластикові солдатики. Та? Він хотів реальних солдатиків. Він хотів реальних людей, сім'ю, люди, з якими він може спілкуватися. Ми робимо висновок, що Бог хоче якимось чином спілкуватися з нами. Це має сенс, тому що ми самі хочемо спілкування з нашими дітьми, нашими колегами, нашими друзями та іншими в нашому житті. Ми бачимо так само цю потребу. Ми не хочемо просто мати, що їсти і де жити, і все. Для тих, хто в тюрмі, серед найгірших покарань – це тримати людину наодинці. Ми це всі знаємо. Навіть не мучити її фізично, можна годувати, дати там все, що хочеш. Диван, спати, скільки вона хоче. Але якщо вона не має спілкування з іншими людьми, це є свого роду тортура. І бачите, як це вбудовано в нас. Мені не треба відкрити якусь святу книгу, щоб це вам довести. Будь-яка людина це розуміє. І ми тому і розуміємо, що Бог, який це все зробив, Він, напевно, захоче з нами спілкування. Але добре, тоді виникає питання, яке нас веде на наступний, на п'ятий рівень. Якщо Він є добрий, якщо ми маємо від Нього моральний стандарт, і якщо ми від того розуміємо, що Він хоче спілкування, якийсь звіт, тоді де ж Він? Де Він? Покажіть Його. Добре. Я вже з тобою по цьому логіку йду, Джошу. Ну, добре, покажи мені свого Бога. Де Він є? Невже Він не може себе показати? Якщо Він так сильно має ці бажання і хоче з нами відносини, це все, ну, Він що, ховається? Є... Два можливі висновки. Або він не може себе появити, бо він загубився. Бог десь там на космічному кораблі їздить по космосі, але десь біля Сатурна закінчилося в нього пальне, і він не може. Ну, чому ви смієтеся? Тому що це абсурд. Бо логіка, яку ми вже побудували, заперечує такий варіант. Якщо Бог своїм словом створив галактики і нас, якщо Він є творець великої фізики і квантум фізики, тобто мікросвіт і макросвіт, якщо Він створює величезні галактики такого об'єму, що ми просто не розуміємо, і малесенькі атоми і молекулі, що ми теж не можемо досягнути. І якщо, розуміючи це все, ми його не бачимо, не може бути висновок, що він не в змозі себе появитися. Тоді лишається тільки один висновок, один інший варіант. Він себе ховає. Він має якусь мету. Він не хоче зараз себе показати. Я це розумію. Я теж батько, я іноді ховаюся. Є причини. Іноді діти не розуміють, чому тато ховається, що він там робить в своєму кабінеті. Краще зараз лишай там, в своєму кабінеті. Це він має свій час зараз. Але Бог, це є п'ятий наш крок, Бог залишив підказки, щоб знайти його. І в тому є суть. Він не хоче просто так перед нами появитися і зробити великий анонс, що світ, я вас ставлю перед фактом, ось я, ось Бог, тепер будете так жити. Є свої причини. Але він залишив нам підказки, чому? Щоб ми шукали його. Щоб ми шукали його. Це є причина. Це не є помилка. Це не якось сталося. Це навіть, в першу чергу, не через наш гріх. Так, я розумію, наш гріх виділяє нас. Але ми бачимо, що незважаючи на гріховність людей, Бог може появлятися просто так. Він іноді так робив, де і де. Він такий, я думаю, що якби зараз Бог прийшов, і так, умовно кажучи, відкрив Червоне море у Львові, що, або щось на такому рівні зробив, то всі миттєво би стали віруючими. Ми би купували там більше крісла, тому що, ну, всі... Але це не віра.
Враховуючи те, що Бог, очевидно, вирішив сховатися, ми приходимо до висновку, що це має бути навмисно. Ми шукаємо підказки, будь-яке повідомлення, яке він міг залишити. І хтось тоді, і на тому рівні ми, як правило, стикаємося з скептиками, з атеїстами. Вони кажуть, а, бачите, нема Бога. Вірите в Бога? Добре, покажіть мені Бог. Я недавно слухав одного фізика, який дуже, він невіруючий, але він дуже цікаво розказував, на мою думку, тому що він був настільки, як невіруючий, відважний, щоб наблизитись до дуже делікатного питання для, скажімо, еволюціоністів. Він говорить про, він говорив про великий вибух. І він навіть ставив трошки під сумніви про, те, про теорію великого вибуху. Чому? Бо він йшов теж логічно назад і сказав, добре, хтось може ставити питання, якщо це все почалося від великого вибуху, що було до великого вибуху? І я почав слухати. Ого, вже невіруючий був настільки відважний, щоб ставити таке питання. Бо для них це небезпечно, дуже небезпечно. Хтось переконає нас, що це все почалося з великого вибуху. А добре, а поясніть мені, а що вибухло? А де воно вибухло? Згідно якого законів фізики воно вибухло? Яка матерія? Що було до великого вибуху? І він ставив це питання. Тобто він був свого роду так само, логічно або розумово чесна. Чесний. І потім він сказав цікаво. Він сказав, що добре, ідучи по логіці, він казав, що ми не знаємо. Він визнав. Ми не знаємо, що було до великого вибуху, і, можливо, ми ніколи не будемо знати. І тепер ви, він розказує, ви мені скажете, добре, а це тоді Бог. Ми на тому місці можемо ставити Бога. І часто атеїсти, вони сміються з нас, бо вони нас звинувачують в тому, що всюди, де є нас щось незрозуміле, ми ставимо там Бога. Коли ми чогось не розуміємо, якісь там процеси наукові, ми просто ставимо Бога. Ага, це значить Бог робив. І вони показують на певні процеси, що ми тепер розуміємо. Наприклад, погода. Колись хтось сказав, що ми маємо якісь бурі, тому що це Бог. І вони кажуть, але тепер в нас є наука, і ми розуміємо, що є певні природні процеси, і тому ми маємо погоду, і тому ваш Бог не потрібен. Ну, в такому дусі цей науковець так само ніби попередив. Добре, можливо, у вас буде спокуса ставити на тому пустому місці Бога, що Бог, наприклад, започаткував великий вибух, і від того все пішло, так? Але ми так само можемо ставити вам питання, звідки Бога? Хто створив Бог? По якихось законів фізиків? До Бога що було? Тобто це нічого не спасає, ми маємо те саме питання. І якщо і там він зупинився. Якщо просто там на тому місці зупинитися, ми маємо рівновагу. З одного боку, є теорія великого вибуху, від якого це пішло, ми не знаємо. З іншого боку, маємо ідею про Бога, створення світу, розумний задум. Але звідки Бога ми теж не маємо. Не знаємо. Але в мене є відповідь на це. Добре, коли ми говоримо про великий вибух, про створення Бога, якщо таке було, припустимо, ми говоримо про такі речі, про які ми не бачили. Нас не було в цей час, далеко не було. Давайте тоді поговоримо про те, що ми бачимо зараз. І де є різниця? Так, я не зустрів віруючого християнина, який постарається вам пояснити, хто створив Бог. Навпаки, ми стверджуємо, що Бог є вічний, що він є без творця, що він завжди був. Але де є різниця? Давайте подивимося зараз на те, на той доказ, що ми є, і це докази розумного задуму. Всюди, де ми дивимося, ми бачимо порядок, ми бачимо докази про те, що це не просто так сталося, що хтось це зробив. Так само, як ми заходимо в галерею мистецтв, можливо, ми не знаємо, коли будувався будинок, хто це зробив, хто малював ці малюнки або чому, але ми бачимо доказ розумного задуму. І в тому є різниця. В тому є різниця, що ми бачимо цей розумний задум. І так, я ніколи не скажу вам, навіть не постараюся, звідки Бог, як він почався. Навпаки, ми розуміємо його як істота без початку, що він є вічний. І ми не можемо це пояснити. І це нормально. Але ми можемо вказати на те, що ми бачимо, і це є розумний задум. Коли ми дивимося навіть тільки на людський організм,
І хто скаже, що це просто так сталося? Іншими словами, ми бачимо таке мислення вбудоване в кожній людині. Я одного разу вів дитячий урок, і я говорив про копійки в стаканчику, які відпали з вікна. Ми на третьому поверсі тут. Уявіть собі, що в мене тут стоїть чашка або стаканчик з копійками, так? І вікно відкрите, і якось ця чашка там або стаканчик відпав, і всі копійки впали на тротуар. І вони просто розкидані, без порядку. І хтось проходить і бачить копійки. Зразу буде висновок. Ага, тут просто безлад, значить, або хтось просто опустив їх на землю, або вони впали звідкись. Ну, це випадковість. Але якби я підійшов до тих копійок і зробив одну суцільну лінію. Припустимо, що там є 50 монет, так? І я їх поставив з однаковим інтервалом, проміжком між кожним в лінії, так? І просто залишив, потім сховався. І якась людина йде, не побачивши те, що я зробив. Яка може бути людина, яка побачить ту лінію і прийде до висновку, що так, ці копійки, напевно, просто впали з вікна. Ніхто. Навіть якщо людина буде так мислити, для нас це буде дивно. Як це так? Ти бачиш, як вони в лінії? Хтось це зробив? І часто, якщо ми йдемо в лісі чи там по місту, і ми бачимо такі признаки, ми кажемо, хоп, хтось це зробив. Якщо ми в природі, і ми блукаємо, і ми бачимо щось, якусь лінію намальовану на дереві, зразу надія, слава Богу, хтось тут був? І розумієте, таке мислення, такий підхід взагалі до життя, до реальності, це не якась абстракція від християнства. Це є суха, холодна логіка, яка існує у всіх до останнього. І в тому фізику так само. І чому тоді ми не визнаємо Бога? Тому що, як ми вже говорили, коли ми визнаємо Бога і йдемо по цих кроків, рано чи пізно людина доходить до цього моменту, де вона розуміє, що Бог є не тільки сильний, не тільки Він існує, але Він є моральний, і Він чекає відповідь, звіт від мене. Але повертаємося до, як на завершення, до ідеї про саму Біблію. Бог залишив якісь підказки, щоб знайти Його. Те, що ми бачимо, дерева, хмари, це все добре, але це все дуже загальне. Нам треба якусь конкретну інформацію, хто є Бог, які умови, як мені ставитись до свого ближнього, щось глибше, щось точніше мені треба. Біблія помітна. Що я маю на увазі, що вона помітна? Серед історії та археології Біблія виділяється як книга, яка не має аналогів, варта ближчого вивчення. Хтось теж може підняти аргумент стосовно Біблії, що добре, ви стверджуєте, що Біблія – Боже Слово. А як ви це знаєте? Тому що є багато так званих святих книг. Є Коран, є багато інших, яких я не знаю. Євреї взагалі стверджують, що тільки Старий Завіт є святий, а ви кажете, що це Новий Завіт. Мормони ще написали том, і вони кажуть, що це святе. Тому що святих книг багато. Звідки ми знаємо, що іменно ваша книга – це та? Знов таки, без претензій до якоїсь книги, просто з чистим нейтральним розумом. Дивіться на історію, дивіться на рукописи, на археологічні докази, які існують, і у вас формується приблизно ось така картина. Що тут є дрібниці, тут є спроби, тут є там напів якось так. І є Біблія, яка аж сяє, яка стоїть просто вище в усіх категоріях. І так, є люди, які ніколи не читали Біблію, але це, як ми вже починаємо помітити, що вау, серед усіх книг є одна, яка виділяється, яка зберігається неймовірним дивним чином. Є море людей, які готові навіть віддати своє життя за ту книгу. Навіть якщо я не знаю суть цієї книги, це приваблює мою увагу. І це тоді приводить мене до останньої кроки в нашому розвитку, що Біблія сама себе доводить. Тут головна в кінці, головна думка є те, що коли людина тільки бере в руки Біблію і чесним розумом, відкритими очима читає, що тут написано, і з трошки часом, щоб це усвоїти і розуміти,
Біблія сама доводить, що вона є Боже Слово. Як це можливо? З першого погляду ми подумали, що окей, якщо мені знати дійсно, що Біблія – це Боже Слово, я спочатку мушу прочитати всі. І мушу перевірити і Коран, і всі інші релігії, все-все-все читати, і потім з того всього робити собі висновок, що ага, напевно, це Біблія, так? Але знов таки, думайте стратегічно, з перспективи Бога. Якщо Він хотів навернути людей, досягнути людей через Біблію, і була така вимога, що люди мусять все-все-все-все-все перевірити, аби знати, що це є правильний вибір, хто може це робити? Я вам пропоную, що навіть найкращі, найрозумніші науковці, які мають великі гранти і гроші, щоб тільки сидіти по бібліотеках і читати, вони за своє життя не встигнуть таке зробити. Отже, це є абсолютно не підхід для Бога. Якщо Бог хоче нас досягти через книжку, Він мусить написати таку книжку, що просто бравши в руки і читавши, я можу знати. Якби знання про те, що Біблія є божественним натхненням, залежало від необхідності читати всі інші так звані священні книги світу, тоді Бог би зовсім не зміг спілкуватися з нами. Читаючи Біблію, ми бачимо, що вона сама себе підтверджує як Слово Боже. Наші серця як замок. Біблія є ключем. І ось я вам представляю як метафору. Ми можемо знати, що знайшли правильний ключ, тому що він підходить до замка. У нас тут є двері справа від мене, вони трошки проблематичні. Вони закриті, коли треба бути відкриті. Коли вони відкриті, їх не можуть закривати. І були моменти, коли ми загубили ключ. Я не один раз приходив і кажу, мені треба відкрити ці двері. Хто має ключ? А ми не знаємо. Потім знайти якусь купу ключів. Ось є ключі, напевно, це один з них. Може, у вас колись був такий випадок, що у вас є замок один, а ключів багато. А як ви перевіряєте, який ключ? Чи ви дивитесь на метал? О, цей ключ, він має дуже гарний метал. О, ручка гарна. Ця коротша, ця довша, ця краще пахне. Ми не так перевіряємо ключів. Ми просто банально починаємо їх по одному перевіряти. І питання, якщо в мене в цій купі ключів є, припустимо, 20 ключів, а у замок один, скільки ключів мені треба перевірити, щоб відкрити замок і перевірити, який є правильний? Мені треба дійти тільки доки я не знайшов правильного ключа. Якщо, припустимо, ну, можливо, це всі 20 прийдеться, якщо мені не перевезло взагалі. А якщо, припустимо, їх 20 штук, і я дійшло до 7-го ключа, і я відкрив двері. І я кажу, вау, слава Богу, я знайшов, ми відкрили двері. Хто скаже, стоп, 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 Джошуа, що це за дискримінацію? А є ще 13 зовсім нормальних ключів. А ти їх не пробував. Ну, це, я не знаю, це ви якісь фанати, ви їх інші не любите. Так вузько мислите. Ви хочете всіх нав'язувати тільки своїми стандартами? Я кажу, перепрошую, в мене є робота, я знайшов ключ, будь ласка. Відкриваю. Розумієте, знов таки, ця логіка, вона є незалежна від того, що написано тут. Коли я вже знайшов ключ, який підходить до замка, все. У мене пошук закінчився, тому що я істину знайшов. І чому таке співвідношення? Тому що той, який створив замок, моє серце, і той, який створив ключ, Біблія, це є одна особа. Чому підходить ключ? Бо і замок, і ключ мають одного творця. Остання подібна метафора. Уявіть собі машину, новеньку машину. І біля нього, біля неї, може, ця машина якось залишила в постелі, і там живуть бедуїни, так? І якийсь малий хлопець підходить до машини, каже, вау, машина, він ніколи не бачив. Не знає, що робить машина. І хто скаже, до машини треба ключ, щоб вона завелася. І хтось має фальшивий ключ, та? І хлопець не знає, як він ніколи не бачив машину, він не розуміє цю механіку. І хтось показує ключ, і він там махає ключ, він відкриває двері, він претендує на те, що він розбирається в машинах, що це є той ключ. Так, хлопці, можна перевірити, що це класний ключ, що ключ це є цар цієї машини, ми його лишаємо тут, там біля голубого скло, все.
А коли хтось підходить з правильним ключем, він ставить на місце, заводить, і машина стає живою. Вона їздить, і хлопець каже: «Вау, ну я того не бачив». І тоді далі хтось може казати: «Але в мене теж ключ, це тут гарна чорна пластика, в мене є ключ з кнопками». Але той ключ, який заводить машину, це є той. Тоді звідки ми знаємо, що цей ключ підходить до цієї машини? Тому що вона заводиться. І тут на завершення, завершальні думки. Я розумію, що сьогодні трошки довше, я вибачаюся, але вважаю, що це важливо. Я думаю, що нам варто подумати і розуміти ці речі. Завершальні тут думки. Якщо шлях до Біблії такий універсальний, і його часто відкривають, і, до речі, так і є, вивчайте історію. Він є універсальний, як ми побачили зараз, він є логічний. Добре, але якщо це так, чому більше людей не приймає Біблію? Чому існують все-таки скептики? Чому люди просто нас звинувачують, що ми просто релігійні фанати? Виявляється, що відкриття того, що Біблія є Словом Божим, є найлегшим. Слухати з Біблію, підпорядковувати своє життя автору Біблії – це складніше. Ці логічні кроки, через які ми пройшли, я їх зараз швиденько повторюю, ми розуміємо спочатку, що Бог є. І уявіть собі дитину, яка не має значення, де вона живе, в якій культурі, вона росте і починає спостерігати світ коло себе. Вона розуміє, що Бог є. З часом вона починає розуміти, що Бог є добрий. Потім вона розуміє, що є моральний стандарт, по якому вона живе. Надалі, що Бог хоче з нею спілкуватися. І що він ховався, але залишив підказки, щоб ми його знайшли. Далі, що Біблія є помітна. І так, хтось, можливо, у своєму місці ще не встиг знайти Біблію, так само, як я, пробуючи ці ключі, можливо, на якомусь моменті ще не встиг знайти того ключа. Але з часом, як людина дивиться на світ, це не так важко. Не так важко знайти Біблію, бо вона дуже помітна. І останнє. Що Біблія сама себе доводить. Це достатньо, щоб я її знайшов, взяв руки і прочитав. Люди відвертаються від Біблії не тому, що не впевнені в її правдивості, а тому, що вони не бажають довірити своє життя її автору, своєму творцеві. Оце є ключовий момент. Я вам пропоную, що тут найважче це не перевірити або переконатися, що це є Боже Слово, і що Бог є, і що Він любить нас, і що Він має моральний стандарт. Ключовий, завершальний момент – це той момент, коли людина розуміє, ага, мені або треба підкоритися Богові, підійти до Нього, жити згідно Його стандартів, або відійти від Нього. І коли ми читаємо, наприклад, перший розділ Римлян, ми якраз бачимо інший розвиток подій, коли людина поступово відступає від Бога. Один крок назад в темряву, потім другий крок в темряву. Боже, я не хочу. Я хочу своє життя, я не хочу твої стандарти. Потім інший крок, далі, далі в темряву, доки вона не дійде до того стану, який описав Ісус, що очі закриті, вуха закриті. І справді, на великий жаль, є люди сьогодні, які дійсно не бачать, не чують, у них розум перевернутий. Але бажано розуміти, що вони не почали з того стану. Вони це вибрали. Вони бачили ці речі, вони бачили довкола себе ці докази, і вони відвернулися. Ніколи, друзі, ніколи не відверніться від Бога. Як Йов сказав, хоч і вб'є мене, я буду його шукати. Це варто робити. І остання тут цитата, це від Льюіс Пері Шейфер, це засновник теологічної семінарії в Далласі біля мого міста в Техасі. Він написав таку фразу, що Біблія – це не така книга, яку би людина написала, якби могла, або могла би написати, якби хотіла. Якщо хтось претендує на те, що колись хтось придумав нову релігію і написав підручник до неї. Це абсурд. Читайте Біблію, читайте, внуртеся в це Боже Слово, і ви це побачите. І тут на завершення, останній слайд, ми почитаємо слова апостола Івана, які він написав, про те, чому
написано ці речі для нас. Він пише, багато ж і інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі оці не записані. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи життя мали в ім'я Його. Це не написано, щоб ми були розумніші. Це не написано, щоб ми контролювали інших. Це не написано, щоб ми краще гроші заробляли, чи навіть краще вміли організувати своє життя. Це написано, щоб ми знали Бога. Того Бога, який створив нас і віддав себе ради нас. Він кличе до кожного з нас через своє слово. Відкрийте його слово, і ви ще знайдете вічне життя, його духа, прямі відносини з ним. Ви ще будете більше переконатися, що він є, що він любить вас. Отже, ось чому я підкорив своє життя цій книзі. Ось чому я живу цим і заохочую кожного підкорити своє життя, дізнатися, що тут написано в Біблії. Давайте помолимося. Дякуємо, Боже, за цю істину, за те, що ти залишив нам таку прекрасну книгу, за те, що ти полюбив нас і написав таке писання для нас. Боже, підбадьори і надалі нас, зміцнюй нашу віру, дай нам мудрість і слова, щоб ми могли переконати інших, щоб вони теж пробували правильний ключ і знайшли тебе через цей ключ. Боже, ми дякуємо тобі за це все, в ім'я Ісуса. Амінь.